До Дня фізичної культури і спорту у Виноградові 13 вересня провели перший сімейний велозаїзд. Сотні виноградівців та мешканців району прийшли, щоб взяти участь у заході і провести час весело та з користю. Сьогоднішній захід, він приурочений нас до Дня спорту. Це не перший велозаїзд у нашому місті, але це перший сімейний велозаїзд. Саме на цьому ми ставили акцент. Це здорова сім'я. Це успішна країна. Дуже цікаво сьогодні проходить у Виноградові такий сімейний велозаїзд, організовано рідним Закарпаттям. Дуже багато учасників сьогодні. І бачу своїх знайомих із культури, із освіти, із медицини. Тобто велозаїзд об'єднав всі професії. Дуже добре, що організовується такі чудові заходи, спільні, де можна об'єднати людей спортом. Цікавими от локаціями, морозивом і так далі. І залучати до спорту потрібно, адже рух – це життя. Думаю, це прекрасно, можна відпочити трошки, кудись піти під час карантину. Вже надоїло трошки вийти. Мені кажеться, що це класно, якщо так виконувати такі заходи. Ну, я не знаю, просто інтересно. 6, 5, 4, 3, 2. Учасників велозаїзду чекав дуже цікавий маршрут. На першій локації всі могли смачно перекусити та відновити сили. Далі рухалися до відомого винороба, посмакувати виноградним соком та тістечками. Взагалі виноградівці полюбляють їздити на велосипеді, тому такий захід їм особливо до душі. Я вдома господарка, але часто їзду на велосипеді. Я кожного вечора катаюся на велосипеді, мені це дуже подобається. Це економить час і корисно для здоров'я. Проїхавши увесь маршрут і повернувшись на головну площу міста, на учасників чекав розіграш призів від партнерів та вручення нагород у різних категоріях. Також для присутніх на святі спорту виступив заслужений артист України Іван Пилипець. Сине вире, і карпатське серце щире, лесо чисте, як світання, таємниче, мов кохання. Ну і на сам кінець заходу розіграли головний приз – сучасний велосипед, наданий народним депутатом України Владиславом Поляком. Дякую всім організаторам, присутнім. Побільше таких заходів. Велозаїзд ініційований за підтримки активістів партії «Рідне Закарпаття» та народного депутата України Владислава Поляка.